Журналісти 20 хвилин розпочинають новий проект. Щотижня ми будемо організовувати флешмоб «Тиждень без». Розпочнемо із відмови від поліетиленових пакетів. Зараз ми покажемо, як можна зробити покупки без шкоди для навколишнього середовища. Ще можна знайти екотурбинки, а також як люди живуть без поліетилену, пластику та іншого сміття вже кілька років, ми розкажемо трохи згодом. Стежте за публікаціями на сайті 20 хвилин та приєднуйтесь до нашого флешмобу.